перша Україна. У садах квітучі хвилі пісня солоніна. Навкруги медові трави, квіти, самоцвіти. І калина над вербою розпустила віти. Квітник маки, і волошки житі. Де красу таку побачиш, та є де у світі. Ми веселі і завзяті, ну скажіть, хіба не так? Чорні оброди, білолиці, квітні, наче в полі мак. А погляньте, які хлопці, козарлюги, парубки. З Новим роком вас вітає, щастя і радості бажає. А які у нас чудові народні вбільці, городищі, постави та грізові словіці. Я ж у квітники завзято, плетуть кошики і брилі, і корзини, і чудолапті, і великі, і малі. Квіти ніжно пламеніють, зігріваючи теплом. Ми усім народним місцям уклоняємось чолом. Так воно вже ведеться, вміємо усе робить. І співати, і танцювати, добрим словом звеселить. Мальовнича в нас природа, де скажіть іще така? Тихо плине річка, много річка буде протіка. Та всього не описати, приїжджайте ви до нас. Ми талантами своїми будемо радувати вас. Ми традиції обряди завжди зберігаємо. Земляка сковороду всюди прославляємо. Він колись тернистим шляхом по Україні мандрував. Свою пісню і запівку в Україні прославляв. Край чорнухівський здолен славиться піснями, чорнобровими дівчатами, славними козаками. А що собі дівчатам грузинці принесли? Та це ж наші пиріжечки, що самі ми їмо.